На кордоні з Росією зникли двоє українських прикордонників. Сталося таке вчора ввечері поблизу пункту Знобновгородське. Це у Середино-Буцькому районі. Вчора двоє наших офіцерів з відділу прикордонної служби Знобновгородське здійснили моніторинг лінії державного кордону. І десь близько 20-ї години вечора зв'язок з ними перервався. На даний час ми розшукуємо зниклих військовослужбовців і встановлюємо їх місце перебування. Відповідно проінформовані правоохоронні органи. Разом з цим в засобах масової інформації російських появилася інформація про те, що представники прикордонного управління ФСБ Росії затримали двох порушників, які назвалися прикордонниками Сумського загону. Наразі ця інформація перевіряється, але пошук військовослужбовців наших продовжується. Імена прикордонників, які зникли у Сумському прикордонному загоні, поки не називають.